В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Ігор Бєлишев. Вітаю. Про нових хворих на коронавірус в Запоріжжі області поки не повідомляють. Таким чином, загальна кількість лабораторно підтверджених випадків захворювання на COVID-19 в регіоні залишається незмінною. 385 з них, 290 у Запоріжжі. Сьогодні ж Кабінет міністрів представив програму подальшого пом'якшення карантинних обмежень, зокрема, про роботу громадського транспорту та дитячих садків. Подробиці в наступних випусках. Шкарпетки поверх штанів – то не моветон, а необхідність. Принаймні, коли мова йде про кліщів. Сезон їхньої активності розпочався. На території регіону можна зустріти 8 небезпечних видів. Від 30 до 70% серед них інфіковані. Як убезпечити себе від укусу та що робити, якщо вас все ж вкусив кліщ? Денис Кузнецов розпитав у фахівців. З настанням тепла вийти на прогулянку природою прагнуть не лише люди. А зі своїх схованок на зустріч відпочивальникам виповзають кліщі. Сьогодні їх вважають носіями одних з найнебезпечніших інфекційних хвороб. Тож перед виходом з дому потрібно знати, як уникати такої зустрічі. Зазвичай зустріти кліщів можна біля водойм, забираючись на високу траву або кущі, ці тварини очікують на свою жертву. Помітити кліща на собі вкрай важко. Навіть в момент укусу вони знеболюють вражену ділянку шкіри. У той же час переносять одразу декілька серйозних хвороб. Про небезпеку, що переносять кліщі, розповідає ентомолог обласного лабораторного центру МОЗ України. Опасны они тем, что переносят такие заболевания, как клещевой вирусный энцефалит, как лайм-боррелиоз или болезнь Лайма, как гранулоцитарный анаплазмоз человека, другие заболевания. У Запорізькій області зустрічаються одразу 8 видів кліщів. Серед них і найнебезпечніший – так званий собачий кліщ. За даними лабораторного центру, саме його знаходять у 60% випадків. Передні лапки розставив і проходящі мимо чоловіка або животного цепляють своїми коготками за одежду або, відповідно, шерсть животного, починають ползти. Ползуть вони завжди на жертві вверх, тому часто оказуються під одеждою і на волосистій частині голови. Отсюда, видимо, неправильне мнение, що кліщі падають з деревьев. На деревьях кліщей не буває. Аби відпочинок на природі був безпечним, спеціалісти рекомендують обирати місця подалі від водойм та з найменшою кількістю рослинності. Желательно светлых тонов одежду, потому что на ней легче увидеть ползающего по одежде клеща. Одежда должна быть достаточно плотно пригнана. Носки поверх брюк, поверх штанин, футболка заправляется в брюки. Должен присутствовать головной убор. Також рекомендують користуватися спеціальними засобами захисту. Проте їх потрібно використовувати з обережністю, уважно читати інструкцію та не наносити на тіло чи одяг частіше, ніж 2 рази на день. Подібні засоби заборонено використовувати алергікам, вагітним та дітям до 3 років. Якщо ви хочете використовувати для того, щоб на вас не напали кліщі, то даний репелент, як правило, наноситься на поверхність одежди, не на кожу. Но для этого обязательно изучайте сам репеллент сначала, инструкцию. Якщо ж ви помітили кліща на собі вже після укусу, допомогу слід шукати у травматологічних або хірургічних відділеннях. У випадку, коли немає можливості швидко дістатися до лікарні, кліща можна видалити самостійно. Беруть кліща або руками в перчатках, або салфеткою, або пінцетом. Акуратненько, як можна ближе к хоботку. Приподнімають його перпендикулярно к кожі і акуратно розшатовує, підтягують. Никаких резких движений при этом нельзя категорически делать, потому что часто в такой ситуации отрывается хоботок, а совершенно нежелательно, чтобы хоботок остался в коже. Після цього експерт радить передати кліща на дослідження до лабораторного центру, аби переконатися, що вашому здоров'ю нічого не загрожує. Денис Кузнецов, Іван Дем'яненко, ТВ5. Школа нечуючих кодерів. Інклюзивний проєкт з такою назвою увійшов у 12-ку кращих у міжнародному конкурсі «Meet and Code». У номінації «Різноманіття» запорізька молодіжна організація «Наше щасливе життя» посіла 2-е місце. У межах школи дітей і підлітків, серед яких і ті, хто має порушення слуху, навчали основам програмування і графічного дизайну. Продовжить тему Ірина Дєдушева.
Інформаційні технології – дуже важлива частина нашого життя. Запоріжець Олександр Кахай показує в сурдоперекладі актуальну для сучасного світу фразу. Її він намагався донести до запорізьких школярів та ліцеїстів впродовж інклюзивного проєкту «Школа нечуючих кодерів», який ініціювала молодіжна організація «Наше щасливе життя». Особисто я був, наприклад, для нечуючих дітей сурдоперекладачем і навчав написанню сайтів. Плюс, окрім мене, були в команді СММ-ники, розробники, різноманітні тестери, які теж показували свою роботу, навчали азам хлопців і дівчат і таким чином всебічно давали корисну інформацію практично для майбутніх айтішників і не тільки айтішників. Близько 70 дітей та підлітків дізнались про основи IT-технологій. Зокрема, участь у проєкті брала і 16-річна Настя Котляр. Ось так виглядає код сайту ТВ5. Окрім кодування, дітей навчили основам графічного дизайну. До нас приходили різні вчителя. Вони нам розповідали, як малювати, як правильно, якими саме пензликами, ручками, олівцями. В паблішері створювали візитки, малювали в пейнті, в різних редакторах писали та малювали. Анастасія завжди цікавилась новітніми технологіями, а після цієї школи зацікавилась іще більше. Мені дуже подобались ці IT-технології, я ними захопилась і вирішила після школи піти в університет на IT-технології. Проєкт «Школа нечуючих кодерів» увійшов у 12-ку кращих міжнародного конкурсу «Meet and Code». Усього було представлено близько 700 проєктів. Через карантин церемонія нагородження відбувалась онлайн. Наші земляки посіли друге місце в номінації «Різноманіття». Про цей проєкт ми дізналися поза торік. Нас запросив ресурсний центр «ГУРТ». Є така велика організація в Україні. І торік нас вже вони подали спочатку на національний, а потім на міжнародний рівень на цю номінацію, на цю премію. Подібні інклюзивні проекти дуже важливі, переконаний Олександр. Він надав можливість дітям додатково профорієнтуватися. Можливо, хтось з них ще не знав, що чим вони хочуть займатися, тому що це були школяри від 6 до 10 класу. І потім молодше студентство профтехвчилищ. Плюс це можливість доторкнутися до сучасних технологій, дізнатися про них більше в не на платних курсах, а безкоштовно на практиці. Ну і, само собою, це можливість поспілкуватися зі своїми однолітками, які вже досягли якихось вершин в рамках IT. Ірина Дєдушева, Віталій Подолян, ТВ5. Новий експонат у фаєтоні. Мова йде про доволі рідкісну модель однієї з британських фірм. Красень 1956 року випуску. У ті часи його робили, так би мовити, на замовлення і до того ж у доволі незначних масштабах. Але навіть це не завадило йому і дотепер бути кінозіркою. Подробиці Валерія Калайтана. Эксклюзивный, досить редкостный и элегантный. Это очень интересный автомобиль, достаточно редкая модель. Это Morris Garage TD. Это знаменитая британская фирма Morris. Выпускала очень маленькими партиями, маленькими сериями, можно сказать, под заказ вот такие необычные автомобили. Те, що такі авто виготовляли на замовлення, підкреслює його зовнішній вигляд. Нагадує білий чоловічий фрак, чи не так? Виготовлялися різними моторами, різна була відділка салону. Ну, можна сказати так, із категорії ексклюзивних заказних автомобілів. Це автомобіль з минулої епохи, якщо точніше, з 60-х років 20-го століття. Випускалися вони з початку 40-х років, Вторая мировая, естественно, внесла корективи, і після окончания війни фірма возобновила вплоть до 1956 года, і вот этот автомобиль 56-го года рождения, эти автомобили выпускались. Якби автомобілі могли створювати власне резюме, то цей, напевно, зазначив би пункт участь у кінозйомках. Кстати, вот такой же автомобиль, можно сказать, как у нас автомобили-киногерои, знаменитый фильм лауреат Оскара «Однажды в Голливуде», вот там вот знаменитый режиссер Поланский ездил на таком автомобиле, то есть там, ну, там он мелькает в фильме этот автомобиль, так что у нас, можно сказать, знаковая машина. Традиції музею «Фаєтон» не змінюють. Кожне авто заїжджає у виставкову залу своїм ходом. Так було і з цим красенем.
Он приехал, конечно, мы его привезли на эвакуаторе, а здесь уже поработали в ремонтном боксе, завели, проверили, ну, в общем, как положено. Традиции стараемся не нарушать, несмотря на карантин. Своє місце в музеї. Новий експонат зайняв біля ось цього «Шевроле Ейді». Але якщо на цьому авто можна пересуватися цілими родинами, то на цьому красені їздити можна максимум вдвох. Як можемо бачити, місць для пасажирів тут не передбачено. Автомобіль ще трохи допрацюють, аби він мав максимально презентаційний та автентичний вигляд. На сьогоднішній день він практично вже готов. Остались, так сказати, небольші нюанси, мелочі. Ну, в ближайшее время він буде окончательно закончен. Ну, вже в музеї. Валерій Калетан, Олександр Гоц, ТВ5. У Гуляйполі місцева жителька почала створювати аудіоказки для дітей. Вони записані у вигляді відеопрезентації, тож можна не лише слухати, а й переглядати ілюстровані розповіді. Цю ідею сама жінка називає карантинним хобі, але тепер воно стало і частинкою її офіційної роботи, бо дуже сподобалось колегам. Про те, як планують розвинути проєкт після закінчення карантину – далі у сюжеті. В підвалі, заваленому журналами і книгами, він знайшов дивну пожовтілу мапу. Золотою зіркою був позначений архіпелаг із 6 островів, а під зіркою хтось написав слово «скарб». Вікенчі вирішив пошукати цей чудовий архіпелаг у атласі світу, але не знайшов на жодній мапі. «Тисяча мишачих хвостів! Що ж це за таїна?» – зацікавлено промуркотів він. Це фрагмент аудіоказки «Кіт Вікенті і острів скарбів» авторів Криса та Агнешки Стельмащуків. Жителька Гуляйполя Наталія Карімова створила аудіоверсію книжкового твору. Про таку ідею жінка думала давно, та все не наважувалася її реалізувати. Пришвидшив процес карантин. Карантин, маленька дитина, садочки не працюють, тому на дистанційне вирішили, так, що я тут одна з такою маленькою дитиною, і на дистанційну роботу, дистанційною все. І вже вдома, як сиділа, думала, і що, ну, вирішила спробувати. Мені це було. Плюс взяли якраз перед самим карантином, взяли в бібліотеці одну книжку, і я в магазині купила книжку «Хоробре кошеня» Наталії Чуб, якраз купила в магазині. Вона мені дуже сподобалася. А в бібліотеці ми взяли «Вікенті і острів скарбів», «Кіт Вікенті і острів скарбів». Також я в захваті. Любов до казок у жінки з дитинства. Наталія полюбляє читати і привчає до цього маленьку донечку. До вибору книжок мама підходить ретельно. Переконана, що в сучасних авторів є казки, які не просто розважають, а навчають і розвивають дитину. Чого часто, на думку Наталії, бракувало деяким старим казковим сюжетам. Гуляйпільчанка вже зачитала такі казки, як «Леопардик Ябуда» Наталії Чуб, «Білченя Хвалько» Андрія Синичкіна і не тільки. Аудіозапис жінка створює з різними інтонаціями, озвучуючи різних героїв. Звали його Квак, бо воно дуже полюбляло кумкати. Ква, ква, ква. Такий стиль читання дуже полюбляє її донечка. Їй дуже подобається, коли мама її читає казки в ролях. Не просто, а от в ролях. І вона повторює за нас ритуал. Спочатку читаю я, потім читає вона по картинкам. Ну, вона ще не читає, вона розповідає, що запоминає, що не запоминає, що своя фантазія потім включається. Мета жінки – познайомити дітей з корисними книжками. А ще такі ролики стануть у пригоді тим батькам, яких не вистачає часу на читання казок з дитиною. Тривалість відео – від 5 до 10 хвилин. Наталія вже озвучила 7 казок та змонтувала до них презентації, де використала переважно ілюстрації з дитячих книжок. Оскільки вдома техніки як такової немає, і все це робилося, бралася книжечка, малу ізолювали, як сказати, чоловік з нею сидів, забавляв її, я в другій кімнаті брала книжку і читала на диктофон собі. Просто на диктофон начитувала і одним файлом воно все йшло. Сіла і почала читати, перестраюючись з однієї ролі на другу і на слова автора. Роботи Наталії припали до вподоби гуляйпільським мамам. Казки слухають і дивляться в мережі YouTube та на сторінці у Facebook. Підтримали ідею колеги з Центру культури і дозвілля. А сама ініціативна жінка має багато планів та ідей щодо створення нових аудіокниг після завершення карантину.
Хотілося б нашими акторами, які, ну, нашими відвідувачами, зробити вже, робити далі ці казки, але вже записувати їх по ролям, різними акторами, щоб вже із фоновою музикою все. Ну, це ж вже як будемо повноцінно працювати. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, «Гуляйполе», ТВ5. Продовження документального циклу «Життя» дивіться одразу після новин на ТВ5. І це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працював Ігор Білишев. Побачимось о 17:00.